навіть відомі бренди не вічні. ПФАВ, блок керування вишивалки, не працює обрізка і інші електрогамніти. Десь механік його вже сверлив, судячи по відсутніх гвинтах, і поставив діагноз, що пропадає 24 вольти. Давайте глянемо, що там ПФАВ напхав всередину. Масивний алюмінієвий корпус. Так, треба заземлення відкрутити. А масивний корпус тому, що використовується як пасивний радіатор. Так, тут вже хтось вдосконалював. Питання тільки, чи то хтось з наших, чи то на заводі. Є спермоклей, купа дротиків, зроблено культурно. Квікротан. Це, мабуть, щось на заводі ліпили. Платка брендова. На ній стоїть лемка. І її завдання, чесно кажучи, не дуже зрозуміле. Є написи, вивчу, попробую розібратися. Видно, що десь щось вже пробували паяти. Силіконом зафіксовані. Це не спермоклей, це силікон. Це точно, значить, на заводі доробляли. Силова частина була ремонтована. Видно, що через задницю трохи паяли, транзистори міняли і діоди ставили. Красавчики. Ну, не я їм буду розказувати, добре то чи зле. Силу зробили, воно працювало. Мене ж цікавить це включити на столі, зрозуміти, де формуються 24 вольта і чому вони не формуються. Звичайно, почну перевірку з тих кіл, що ремонтували, враховуючи, як їх ремонтували. І знову ж таки, зразу бачу, що кіздять, тому що силові вхідні запобіжники пробиті, спалені оба. Свистять. Значить, тут справа не в електрогамнітах і 24 вольтах, а іменно цей блок спалений к'єбіням. Також видно, що міняли резистори. Вони вже стоять, самопальний хомут і два спарених. Бо рідні фіг знайдеш, знаю цей прикол. Добре, розкручую далі, міряю, думаю. Ось крупним планом. Зверніть увагу, запобіжники, бачите, вони якісь закороткі трохи получаються. Якийсь розмір нестандартний зовсім. Тобто їх поставити можна, як вони стояли, але площа контакту обмежена. Тут стояли якісь специфічні. А ще цікавіші самі тримачі. Видно, ось сформований тримач на звичайний маленький запобіжник. Тобто можна сміло ставити маленькі. Плата мені мало знайома. Тут вхідні високовольтні кола, в них лізти пальцями не положено, то беру спеціальний інструмент. Вхідний фільтр, реле зарядки банок конденсаторів, але десь би мав бути діодний міст. Судячи по всьому, ось він живе. Якось так воно гуляє по платі. Банки стоять безпосередньо біля BLDC-драйвера. Це майже таке спеціально для фаната, кажу, як гаш-міст, але трохи інакше. 6 транзисторів керуються через оптопари, вони крутять головним двигуном. Трансформатор знизу живе, малопотужний, він формує декілька напруг вторинних, наживлення електроніки. Тут же ми маємо два транзистори і якихось два дроселя. Теж є оптопара, і це або вторинне джерело живлення, якщо це трансформатор, або якась АПФЦ-шка. Для ПФЦ-шки мав би бути діод і транзистор, а тут є два транзистора. Рулить тим всім УЦ-шка 24 чи щось там 45. Скоріше за все, це є імпульсний трансформатор старенький. Тільки от не бачу по його виходу якихось великих конденсаторів. Самотньо росте один такий маленький відносно. Він є на 50 вольт. Може це і є 24-вольтове джерело з дроселем після фільтру. По автоматиці, ось видно, процесор одиноко росте, в нього є мікросхема пам'яті, ПЗУшка з версією прошивки і рамочка Random Access Memory. Тут мала стояти батарейка або іоністр, щоб він не губив пам'ять. Слаботочний стабілізатор, що був паяний, проаналізую, на що сюди лізли. Пліска, латіска, програмована швидка логіка для того, щоб рулити набором електрогамнітів. Ось є ключі зі зворотніми діодами, і воно магнітами клацає туди-назад, робить гірше-ліпше. Та й ніби вся схема. З одного боку все просте, а з другого доволі складне. Монтаж односторонній, плата багатослойна.
Випаюю пробитий транзистор. Силовий міст виглядає цілим. Тут є пробиті. Розбираюся, чи вижило керування. І будемо продовжувати, Оптрон виглядає живим. З обв'язочкою, з резисторами там не складно. Діоди попробивані, але принаймні стоять швидкі, тобто не поставили сюди що-небудь, той, хто робив, знав, що робить. Питання тільки, що тут стояло з заводу, оце мене не цікаво. Як в народі кажуть, нет худа без добра, познайомився з головним механіком підприємства. І знайшли ще декілька спалених блоків. Заодно можемо порівняти, ревізія желіза ніби така сама, а по факту є відмінності. Наприклад, ми можемо побачити зміни в конструкції плати, і хоча модулі ідентичні, то ось тут розв'язка не на оптопарах, а на трансформаторах. Аналогічно тут стоїть трансформатор, а не оптопара. За це можемо побачити оригінальні діоди і транзистори, які тут стояли з заводу. Хоча ми вже також знаємо, що проблеми цих блоків були теж з заводу, тобто були випадки, коли вони горіли мало не новими. Також можна побачити, що цей блок має іншу конфігурацію, додаткові роз'єми на платці з таким контрфорсом, з підпірною стінкою з товстого металу, і видно, що життя в цього блоку було дуже нелегким. Його вже хтось сверлив, причому робив це реально, не знаю чим, а не паяльником. Транзистори висять майже в повітрі. Ось цей можна відірвати руками, він хитається як зуб старого діда. От хитається. Цей не має теплого, нормального тепловідводу і висить в повітрі також. Аналогічно як цей. Я навіть знімлю, щоб показати детальніше, бо це таки трохи жесть. Не знаю, хто це паяв, але йому краще паяльник в руки не давати. Максимум, що він може робити цим паяльником, це відновлювати паролі крипторектальним способом. Ці блоки, другі, в напівробочому стані. Вони якби мали би ввімкнутися і видавати помилку. Заодно можна буде знайти документацію, проаналізувати, про що та помилка говорить. Хоча не треба бути генієм, щоб зрозуміти, що ось це все треба переробляти вже і негайно. Причому ось цей транзистор, то бач, йому різали по фланцю. Тобто він був в ТО-220 корпусі, в потрібному не було, і відповідно хімічили. Я теж ріжу, теж хімічу, але воно має мати людський вид і нормально працювати, а не так от насрано. Ну і аналізуючи оригінальні деталі, які стояли, бачу, що транзистори в оригіналі теж були 500 вольтові, тобто це нормально. Брали транзистори ті, що були з запасом. По струму теж візьму з запасом, не тому, що є потреба, а тому, що вони доступні, а потрібного немає. Єдиний нюанс, тут досить низька ємність затвору. А з доступних є багато дешевих, які мають в 4-5 разів більшу ємність затвору. Відповідно, буде важче драйверу, а драйвера тут досить старі, тому вибираю з доступних той, який має максимально близьку до оригінальних ємність затвору, щоб не перераховувати гейтові резистори і не перевантажувати драйвер. Ну і ще залишилося під інші блоки подивитися, які транзистори стояли, і поставити нормальні транзистори сюди. Ну і третій блок, просто щоб зафіксувати почерк м'ясника. Теж переставлений резистор, до того зауважень немає, але зверніть увагу, транзистор, який його комутує, то немає. Підключили напряму, без транзистора. Відповідно, воно або постійно садить лінію, в чому я дуже сумніваюсь, бо опір низький, воно би працювало як калорифер, або підключили неправильно так, що воно не працює взагалі. Бо по логіці через цей резистор мали заряджатися конденсатори і тільки тоді вмикатися реле. Це щоб зменшити навантаження на реле. Але це півбіди. Основний почерк маньяка ось тут. Прошу, дивіться, яка красота в ремонті. Вирвані доріжки вирізані, наліплені діоди, вони вже постріляли, резистори радянські замість SMD. Хоча, якщо це робилося колись давно, то, відповідно, якби, ну, можна зрозуміти. Але як паялося для чого, що в кількох блоках одинаково отак от попаяний, погрижений цей конденсатор, я не розумію. Ну і ножки, це типу, я не знаю, що так нарощували чи як. Коротше, страшно. В цьому блоці принаймні некопаний вихідний каскад виглядає, але пробиті запобіжники і явно спалена сила. Ось запобіжник один спалений і запобіжник один спалений. Тобто про 62-гу помилку ніяку не йдеться. Це вже в хлам випалена сила. От якось так.
Приводжу тоді до людського вигляду, перевіряю виходи. Виходи в порядку, там немає коротких, захисні діоди цілі. Ставлю запобіжники, в оригіналі стояли 8-амперні. Треба вмикати, але для цього треба частково зібрати, щоб підключити резистор. Ну що, прийшов час вмикати. По привичці підключаю лампу, хоча тут з неї толку буде мало, вона захистить хіба запобіжники. Тому що якщо ви в силовій не випаюєте накопичувальні банки, їх заряду достатньо, щоб силу розірвати в хлам. Проблема в мене була локальна, далі я нічого не передбачаю, ніяких ускладнень, тому вмикаю зразу так. Ну, а чи правильно я роблю чи ні, ми зараз дізнаємося. Так, поїхали. Це нормально заряд конденсаторів, спрацювало реле. Добре, нічого не стрельнуло, але нам треба зрозуміти, чи запустилося джерело живлення. Для цього стаємо на місце, де мав бути конденсатор на виході дроселя, і бачимо 24,3 вольта. Ура! Цей блок завівся, його можна ставити на машинку і перевіряти. А тим часом беремося за його близьких родичів, котрі пережили знущання інквізиції в середні віка. Принагідно зверну увагу, що в оригіналі тут стояли ERFP-440, а ставили замінники 450. Здавалось би, вони крутіші, так, вони по струму крутіші, але біда в ємності затвору. В 450-го ємність затвору більш ніж 2 рази вища. В результаті можуть бути нюанси з нагрівом, або треба перераховувати гейтові резистори. По замовчуванню тут стояли 100 омні. На тому, що я вам показав, цирки не закінчились. Дивіться, відпаяв транзистор. Опа! А під ним тіло його брата молодшого. Причому транзистор знизу фактично не залуджений. Отак воно тут стояло і так воно мало працювати. Шкрабили, не знаю, хотіли його відгризти чи як, тяжко сказати. Ну от маємо те, що маємо. Цей транзистор цілий. От, але так він тут був припаяний, точніше приклеєний, я не знаю, припльований, притулений, блін, не знаю, як це назвати. Слідуючим буде ось цей, що рухається. Напевно, там картина, до речі, давайте зразу онлайн тим займемося. Чому би ні? Тут та одна ножка, вона подасться. Маю для того спеціально крутий паяльник, а тут така от купа олова була. Ну теж він припаяний тільки з краєчку. Одним словом, жесть. Хто-то ремонтував, не знаю, але йому щирі вітання. Саме страшне, що людина знала, що робить і для чого. А от що в неї з руками, тяжко сказати. З другого боку, може, з обладнанням немало. Хоча, як бачите, я це можу, в принципі, зроблю це навіть без паяльної станції нормально. Тут нічого модного немає. Коли вже так насрано, то без обірваних дорожок не обійдеться, треба буде відновлювати. А ми продовжуємо нашу естафету, дивимося уважно на цей транзистор. Він перемаркований. Видно поздовжні полоси фрези і шрифт не такий, як в оригінальному. Його китайці шліфанули і продали як іншу модель. Думав відновити. До речі, видно, як він був припаяний. Але цього робити не слід, поставлю оригінальний. Блін, майстри. І тут привернув увагу дуже до посадженого транзистора. Зверніть увагу, навіть ось тут видно. Різна текстура і різний шрифт. Так само ось тут видно. І ось крупним планом. Оригінальний має скоси. І ось той, що стояв, теж видно текстура шліфована. І лазером нанесена ліве маркування. Форма корпусу інша. Це теж підробка. Буду випаювати, міняти, ставити оригінальні. Приїхали деталі, давайте дивитися зблизька. Той, що він обрізаний, був в ТО-220, то нас не цікавить. Зверніть увагу на інше. Зверніть увагу на текстуру поверхні. Вона відрізняється і саме головне, впадена з захисним принтом. Ліворуч на оригінальному видно велику глибину, тоді як на підробці, фокус, видно, що воно зовсім пласке. Тобто поверхню цього транзистора шліфували і маркування нанесли іншим шляхом. Відновив, відчистив, відмив, перевірив на короткі. Тепер треба ставити на машинку, бо без панелі керування помилок я все одно не побачу. Поки в оригінальні транзистори до попереднього блоку доїжджаючи, треба розбиратися з тим неподобством. Ми включили резистор безпосередньо, без транзистора. Видно, що тут щось горіло, релюшка
вже підпалена, її, скоріше за все, треба буде міняти. Тут резистори МЛТшки, діод один розполовинився, попробиване, попалене, то все викидую, випаюю, буду ставити теж в оригінальне. З діода знімаємо суплю, розпаюю, а далі буду міряти детальніше. Тут питання, що з оптопарою, бо її явно міняли, судячи по тому, що так також варварським способом її поналіплювали. Треба буде нормально відновити дорожки, але тут силу запаювати не буду. Тут же буду перевіряти, чи є генерація з УЦ-шки, чи жива оптопара, і тільки тоді ставити силу, бо тут же так не можна. Як першого разу нам тут так не повезе точно. Конструкції тут нагородили красиві. Це через те, що ножки транзисторів були короткі. Мабуть, їх десь брали вживаними з короткими ногами, ну або з розборки. Враховуючи, що в попередній платі підробки з Китаю, мабуть, такі вживані з Китаю. Хоча вживаний Китай в оригіналі, а це оригінальні, це не зле. Знизу тут теж красопєдіще. Видно, що одну дорожку відновлювали. Це гейтова доріжка, і вона йде між слоями. Вона заходить на сам транзистор в середньому внутрішньому слої. Плата має мінімум 3 слої, а може й 4-5. Давайте перевіримо реле. Подаю живлення на контакти. Реле на диво живе, не дивлячись на отаке во, що з ним зробили. Так, реле на місці, транзистор відновив керування, живе, резистор заміняю перемичкою, бо все одно в мене є резистор тут. І моє завдання зараз подивитися, як себе веде плата, чи піднімаються вторинні живлення, чи є живлення на шинці, і чи жива оптопара, чи є розкачка на транзисторі. Чим я займаюся? Вмикаю 220. Заряд, лампочка загасла, реле спрацювало. Тут воно поїхало не стрельново, то й добре. Тепер осцилограф. Стаємо собі по гейтах і дивимося, що ми маємо. А маємо ми абсолютно нічого. Воно навіть не пробує працювати. Тобто проблема є значно серйозніша. Другий канал, тишина аналогічна. Живлення на шимку приходить і є разова проба запуску. Оп. І зникло, бо нема транзисторів. Треба дивитися до оптопари і живлення ключів. А з живленням маємо проблеми. Ось одне плече 14 вольт живлення є, а друге плече 1 вольт. Ось це треба змальовувати схему, розбиратися, як формуються живлення розкачки. Тут би, по ідеї, мало бути також від'ємна напруга теоретично. Я, ну, розберусь. Пару годин з тестером і паяльником, відновлюю коло, рятую один оригінальний живий транзистор. Відновлюю, підпаюю, збираю докупи. Цікаво організована схемотехніка. Одна з напруг для другого плеча по оптопарі береться через нульовичок діод середньої точки трансформатора. Тобто для того, щоб воно запустилося, мусить бути один імпульс, має махнути трансформатор в одну сторону, тоді буде імпульс і живлення для другого плеча. Такі собі качелі. Стара схемотехніка. Два рази перевірив всю обв'язку, що бачив, що міг, нічого більше не знайшов. Тому звалу нема, буду вмикати. Вузол сильно перекопаний, в тому числі і до мене, тому є шанс, що не повезе. Тому зразу знімаю на камеру, якщо буде іскра і вогень, хоч буде над чим поплакатись. І так, поїхали. Нічого не стрельнуло. Це вже добре. Тепер залишилось взяти тестер і перевірити, чи є напруга на виході. Але чуда не сталося, напруги немає. Тобто все ж таки змонтовані транзистори не дозволили вузлу запуститися. Треба міняти все ж таки оптопару, хоч вона виглядає непробитою. І питання тільки стоїть, де її взяти. Тому що вона доволі таки стара і рідкісна. Оптопара таки пішла гайту, одне плече в обриві, решта ніби дзвоняться нормально. І поки я це все перевіряю і знову оптопару, ну то, що там дорожки повідривали, то півбіди. До мене доходять нюанси схемотехніки. У нас є два плеча, два транзистори, які мали би працювати в протифазі. Вони мають незалежне живлення. До речі, оцей трансформатор, він такий імпульсний, тут MOSFET і тут є УЦ-шка, яка помпує дві вторинних напруги.
13,6 вольт, і тоді 6 вольт стабілізуються на 5 вже лінійним стабілізатором. Така хитра стара схемотехніка. Так от оптопар з іншого шима приходить на оптопару, вона має два канала. І по холодній стороні два канала включені послідовно. Тобто відкриватися би мало воно одночасно, але якось тут очевидно замучено середньою точкою з живленням. Тобто звичайний меандр послідовно відкриває два плеча, а в залежності по наявності живлення тут воно вже якось помпує на трансформатор. Коротше, не бачив такої ще схеми, не знаю, трохи в шокові. Але чекаємо оптопару, відновлюємо дорожки і продовжуємо продовжувати. Дорожки відновлені, поміняна оптопара, треба пробувати. Вмикаю, реле пішло, замикань немає. Дивимося, що відбувається тут, і ніфіга. Наша пісня добра нова, заспіваємо її знову. Ще пару годин з тестером і мікроскопом. Вмикаю, є запуск, поки що не зле принаймні. А по виходу далі нічого, значить ще щось, щоб я так жив. І ще одна спроба, вроді як би знайшов міжплатний перехід проблемний, причому силовий. Не знаю, щоб не стрельнуло, бо не впевнений. Ну, давайте попробуємо. І теж ніфіга, та шлях би його трафив, та що ж таке, та як? Та скільки ж тут дефектів може бути, блін? Чуєте, рідненьке, в нас знову фуфло. Відловив ще два дефекти, схема багато раз перевірена і більше немає дефектів в схемі точно. Я вже впевнений на 99,9%. Якщо придивитися, точніше поміряти штангенциркулем, то товщина оригінальної і тої, що я придбав, є різною. Відповідно, новіша, та, що я придбав, є тоншою. Якщо придивитися уважно до виїмки, фокус, не знаю, що ви там бачите, то видно, що розмір виїмок різний, тому що різна їхня глибина. Ось на оригінальній виїмка глибша і більша, а тут виїмка менша і плиткіша. Текстура на вигляд схожа, але під мікроскопом можна подивитися, що в старої оригінальної глянець, а тут є матовість і вскриті каверни, глянець зішліфований. Маркування розміщене по-іншому, і хоча виглядає приблизно однаковим, шрифт, його товщина і глибина не відповідає. І я тепер вже на 100%, на 99,9% впевнений, що приїхало перемарковане фуфло мені. Отак і живемо. Ми тут з продавцем підроблених мікросхем срали-мазали. Він якби визнає, що це перепродаж китайського, він знає, що оригінальні коштують зовсім інші гроші. Але хоче доказів. Здув мікросхему опторозв'язки з БЛДЦ-драйвера. Ні, фаєр-шоу не буде. Я навчений, я знімаю напругу силового модуля. А для доїжджаючих нагадаю, що вішати в повітрі гейти на силових ключах з живленням не можна, бо буде фаєр-шоу незабутнє. Тому, власне, знімаю живлення, і цей вузол в мене обесточений. Впаюю робочу оптопару з БЛДЦ-драйвера в блок живлення, вмикаю. Реле щолкнуло, воно ся запустило. І показую вам, що правда була моя, що оптопари таки неробочі. Ось маємо 24 вольти. Блок живлення працює. Я відновив все правильно і просто приїхали китайські перемарковані мікросхеми. Отак і живемо. Два попередніх блока вже декілька днів стоять на машинах і працюють. Цей запрацює без сумніву. Не буду вас втомлювати, тому на цьому відео закінчую. Мені надоїло.